зараз у нас є Настя Станко на скайп-зв'язку. Пройшов брифінг голови ЦВК Михайла Хундовського у центрі виборчкому. І Настя нам розповіла там і розповість нам, що ж він такого сказав. Доброго ранку, Настю. Юлю, я, на жаль, тебе дуже погано чую. Привіт, доброго ранку всім нашим глядачам. Хочу, що Михайло Хундовський щось по брифінгу. Голова ЦВК сказав, що вибори все ж таки відбулися, тому що говорити, тому що на всій території немає за законом ці вибори, там пройшло голосування найбільше, проголосували на 60% виборців по всій території України, найбільше це Львівська область, більше 20%, найменшого трошки більше 10%. Що головне? Головне те, що якщо подивитися на електоральну карту України, то виходить, що немає жодної області, де не переміг, а на цього подано Петро Порошенко. Тобто всі пустині процеси, де відбувалися вибори, переміг ні. Наразі проголосувало наразі виборів, як я вже сказала, це адресували голоси трошки більше 61%, і 61% це приблизно порахованих голосів в мільйонах, трохи більше 10 мільйонів виборців, з них 5 мільйонів 130 тисяч проголосували за Петра Порошенка, і трохи більше мільйона, 1 300 000 з Юлією Тимошенко. У відсотковому значенні це 53,71% за Петра Порошенка, 13,13% за Юлію Тимошенко і майже 8,5% за Олега Ляшка. Замикає п'ятірку, вони йдуть майже поруч, 5,47%, 5,25%. Тільки далі вже кандидати від менше набирають відсотків голосів, ну це зрозуміло. І що ще цікаво, до 4 червня мають право рахувати ці голоси тут за там, кажуть, що порахують швидше. Підрахунок вони доки що закінчиться, ЦВК прогнозують не пізніше завтрашнього вечора з вторка. І очікують вони приблизно 90% протоколів, 10% протоколів не чекають в електронному варіанті, тому що якось порушені електронні системи, але в паперовому варіанті вже чекають 100%. Ну, це вже буде обраховуватися пізніше, звичайно, мають вони час ці 10 днів до 4 червня обрахувати. Ось така інформація звідси. Говорять також про місцеві вибори, але там розробки поки що немає. Територіальні виборчі комісії займаються на місцях, Київська територіальна виборча комісія. Настю, є запитання, є така інформація, що виборча комісія, центральна виборча комісія дозволила ДВК, дільничним комісіям, у виняткових випадках виготовляти саморобні протоколи за результатами голосування за встановленим зразком спеціальним, а також здавати протоколи без печаток. Чи ти щось про це знаєш, чи говорили про це? Так, говорили про один з таких округів. Це справді підтверджується інформація, тому що там були технічні проблеми, вони не можуть, на жаль, зробити початок, тому таким чином вирішили поступити. Це стосується тільки одного округу. А це округом десь на сході чи де? Що це за регіон? Це округом на сході, так. Добре, дякую дуже.